Маємо нарешті навести лад на внутрішньому газовому ринку. Не треба ходити далеко. Необхідно повністю впровадити реформу Арсенія Яценюка щодо демонополізації внутрішнього ринку газу. Завданнями реформи є закріплення енергетичної незалежності та захист споживачів на роздрібному ринку. В рамках реформи «Нафтогаз», на який тут нападають, запроваджує нову схему постачання газу для населення та теплокомуненерго. Приватні облгази мають залишитись лише транспортерами газу, а не його продавцями, і нарешті повернути газорозподільчі мережі громадам, в яких вони взяли собі нібито на баланс за подарунки. Водночас НКРЕКП, на жаль, затягує впровадження іншого механізму реформи – системи добового балансування газу. В цьому зацікавлені якраз власники облгазів, найбільшими з яких є компанія «Фірташа».